Як лань прагне до джерел водяних, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Душа моя прагне Бога, Бога живого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преподобні всечесні отці, дорогі брати і сестри, в різних куточках України і світу, які зараз разом з нами моляться при помощі цієї живої трансляції, дорогі наші парафіяни Патріаршого собору Воскресіння Христового тут у Києві, дорога молоде, дорогі діти, слава Ісусу Христу! Ми відчуваємо, як крок за кроком час передріздвяного посту посилює наше очікування народження, приходу до нас у тілі нашого Бога і Спасителя, народження між нами Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. І мандруючи тими стежками передріздвяного приготування найперше нашої душі і серця до цього великого свята, ми сьогодні чуємо притчу про багача. Про багача, який отримав багато. Але багача, якого сьогодні Боже Слово називає безумним. Бо справді ця притча не є про майно, про врожай, про комори чи стодоли. Ця притча є про стосунки. А час посту – це є час перевірки наших з вами стосунків, у яких ми живемо. І ось ця притча сьогодні запрошує нас переглянути, зокрема, три найважливіших стосунки, без яких людина не є собою. Це є стосунок з Богом, стосунок по відношенню до самих себе, до своєї власної душі, моє відношення до мого власного «я». А відтак стосунок, спілкування, відношення до мого ближнього, до тих, хто є поруч. Якраз розповідаючи цю притчу, Господь Бог наш Ісус Христос відповідає на питання, радше прохання одного чоловіка, який прийшов до нього і просить його: «Учителю, скажи моєму братові, щоб уділився зі мною спадщиною». А Христос йому каже: «А хто мене поставив суддею над вами? Бо не від надміру того, хто що має, залежить його життя». Але від чого тоді? Від чого залежить життя людини? І ось каже Господь: в одного багача земля вродила щедро. Зауважте, не каже, що він зібрав, чи він виростив великий врожай. Ні. Акцент Божого Слова є на землі, яка вродила. А ми знаємо, що книги Священного Писання, коли говорять про землю, землю обітованну, землю Богом дану, говорять про простір спілкування між Богом і Його вибраним народом. А той, хто унаслідував, успадкував цю Богом дану землю, уже перебуває в якомусь особливому стосунку з живим Богом. А властиво, чому нам каже псалмопівець, що моя душа прагне найперше Бога, Божа, Бога живого? Хто такий є той живий Бог? Очевидно,
Найперше, ми розуміємо, що для нас, християн, віруючих людей, синів і дочок Божих, Бог не є щось. Якась ідея, якесь правило, якийсь припис морального чи духовного закону. Ні. Бог є кимось. Бог є особою, радше трійцею осіб, які хочуть зі мною спілкуватися. Отож, моє життя залежить, перш за все, від вміння спілкуватися з живим Богом. А Бог є живий, перш за все, через те, що Він є Богом, який дарує, не бере. Це мертві ідоли, над якими насміхаються пророки, були божками, які вимагали, щось хотіли брати в людей. Вимагали навіть криваві людські жертви. А живий Бог, Бог Ізраїля, є той, що дає. Тому-то і земля вродила багато, що Господь Бог є щедрий із своїми дітьми. І той, хто має відкрите до нього серце, здатний взяти багато. Господь Бог нам хоче дати багато більше, ніж комори нашого серця можуть прийняти. Той, хто зростає в спілкуванні з Богом, не так повинен розбудовувати свої зерносховища, а поширювати власне серце. Бо кожного разу, коли ми отримуємо Божі дари, вони нас запрошують зростати у здатності любити Бога і ще більше від Нього дарів приймати. Ось що значить, що земля вродила багато. Теж пригляньмося, як цей багатий, безумний чоловік говорить сам до себе. Каже: «Душе моя, маєш добра багато. Їж, пий, веселися, бо достатку маєш на багато років». Спитаймо самі себе, чи те, що дає земля, їжа, пиття, справді є добром для нашої душі? Чи ми дійсно живемо тільки для того, щоби їсти і пити, і веселитись? Насправді, ми чуємо, що наша душа потребує якоїсь іншої поживи, якогось іншого пиття. Про цю спрагу живого Бога моєї душі, каже мені сьогодні пророк Давид. І цю спрагу, цей голод, може задовільнити лише Божа любов. Можливо, це звучить дуже патетично, часом навіть смішно, але без Божої любові моя душа завжди буде сумною, буде спраглою, буде голодною. Бо ця душа теж має потребу в їжі, яка не приходить із землі, але приходить із небес. Манна небесна була лише прообразом того небесного хліба, яким є сам Господь Бог наш Ісус Христос. Каже: «Хто не буде споживати мого тіла і не питиме моєї крові, не матиме життя у собі». І теж другий напрямок стосунків, які сьогодні описує, а радше замовчує оцей діалог цього безумця із самим собою. Він абсолютно виключив із горизонту власного щастя, комфорту свого ближнього. Він думає тільки про себе. Він, безумець, хоче сам спожити все, що земля вродила. І тому думає про
те, як він буде бенкетувати багато років наперед. Справді безумець. Тому що жити означає давати, а не брати. Він, бідний, не розумів, що Бог дав йому плідну землю для того, щоб він багато міг дати, а тоді багато міг жити. Бо справжня любов – це є про самодарування. Не того тільки, що я маю, але ким я є. Лише той, хто вміє давати, так само, як щедро дарує Господь Бог, лише той живе. Лише у того душу не заберуть. Тому що він, вміючи любити Бога і ближнього, у тій любові багатіє у Бога. Дорогі в Христі, брати і сестри, ми з вами, як народ, якому і цього року наша земля родила щедро, боремося на цій землі за право жити, жити вільно, за право любити. Ми, як ніколи, під час цієї війни розуміємо, що любов – це про життя, це про кров пролиту в ім'я любові. Лише справжня любов ніколи не змучує і ніколи не вичерпується. Ми, можливо, особливо цієї зими, підходимо до нового етапу цієї боротьби. Очільники нашої держави говорять про нову фазу цієї війни. Ця війна є війною не тільки на винищення українського народу, але на виснаження наших сил. Війна на виснаження, перевірку нашого справжнього найглибшого бажання. І це природньо, що все, що приходить від землі, виснажується. Ті всі ресурси, які ми по-людськи використовуємо, мають властивість виснажуватися. І в нас часом є таке відчуття, що змучується, виснажується навіть наша душа. Для того, щоб вистояти. Для того, щоб перемогти. Для того, щоб щораз оновляти наші з вами сили. Щоб тамувати оцю спрагу душі. Нам, як ніколи, приготуванні до Різдва Христового потрібно відновити наші життєві стосунки з Богом, справжні стосунки із моїм власним «я» і справжнє животворче ставлення до мого ближнього. І ось цього тижня ми отримуємо унікальну нагоду. Так сталося, що із зміною календаря свято Святого Миколая 6 грудня і свято Українського війська випадають в один день. Що нам Господь Бог тим хоче сказати? Для того, щоб не змучитися, навчися любити. Як тобі складно і тяжко, як видається, що ти вичерпаний чи вичерпана, спитай себе, а кого я люблю? В ім'я кого я живу? Хто є моїм найбільшим багатством? І думаю, що святий Миколай, зокрема, наших батьків, навчить в цей день дивитися на своїх дітей, як на великий дар від Бога, який обновлятиме щораз ваші материнські і батьківські сили. Бо тільки любов не вичерпується. А коли ми її даємо, вона помножується. Для того, щоб обновити наші всенародні сили, не дати нам опустити руки у ті бурні невиснаження,
любімо наших братів і сестер, наших воїнів, які сьогодні захищають наше майбутнє. Бо ми всі з вами живемо в кредит часу і можливостей, які вони нам дають, для того, щоб жити, любити, в любові плід приносити і багатіти у Господа Бога. Кожного дня ми повинні пам'ятати, що рано чи пізно до нас прийдуть посланці Господні, бо нашу душу ми повинні віддати Богові одного дня. І спитаємо себе, які завеликі будуть комори нашої любові, які ми збудували упродовж нашого життя тут на землі. Господи, прийди до нас, навчи нас любити, роби нас здатними прийняти все те, що Ти хочеш нам дати. Будь Ти нашою поживою. Будь Ти тим, який повсякчасно обновляє наші сили любити. Господи, даруй нам силу Твоєї любові. Амінь. Слава Ісусу Христу!